На Хмельниччині невідомі особи без належних на те дозволів розбирали шахту ракетної установки, яка свого часу входила до ядерного потенціалу країни. Вона була у робочому стані до 96-го року, потім її законсервували. Підозрілу активність транспорту місцеві мешканці помітили кілька днів тому. Спершу заслали до робітників свого так званого розвідника. Коли того ледь не відлупцювали, стали бити у всі дзвони. За словами селян, куди тільки вони не дзвонили, ніде належним чином відреагувати чи то не хотіли, чи то не могли. Ситуація зрушила з мертвого місця тільки після прибуття журналістів. На цю розкопану ракетну шахту натрапили жителі села Жилинці, що на Хмельниччині. Останнім часом вони спостерігали активний рух транспорту, особливо важкої техніки, який прямував у бік колишньої військової частини. Там до 96-го року була ракетна точка, яку згодом законсервували. На ракетна точка, тут глибина шахти, вроді би так, до 75-85 метрів глибина шахти. Діло в тому, що коли закривали цю шахту, викачували топливо, я був тут присутній. Я тут працював бригадиром, тракторної бригади. І так, ну, вийшло так, що я був присутній. Я бачив, як вони зрізали метал, як вони закривали, як вони окультурували. Вони навіть траву засівали, американці тут були з нашими деякими організаціями, кабеля витягували. Місцеві жителі, аби не сполохати копачів, відправили до них свого розвідника. Той пересвідчився, що незнайомці працюють без дозволів. На прохання показати документи чоловіку почали погрожувати. І тут, де кстати, наша розвідка приїхала, подивилася, вони тут грузилися. Ну, він близько, там одна людина під'їжджала, він не міг це все сам, дем казати, він до них під'їжджав сьогодні, говорив з ними. Вони сказали, що це територія лісу, в них все договорено. Назвали декілька прізвищ з району, будемо казати, вищих чинів. І, типу, сказали, мужик, давай звідси вали, поки тобі не наваляли тут і все. Місцеві жителі почали викликати допомогу, дзвонити у міліцію, СБУ та до районних чиновників. Результат був нульовий, поки не викликали журналістів. У мене є аудіозапис дзвінка в міліцію, як ми викликали їх. Тож вони ну як не те, що категорично, вони так. Та не хотіли вони сюди їхати. Вони вже раз тут були, подивились, нікого немає. А чого ще раз їхати? Ми вже всіх дзвонили. Ми вже СБУ. СБУ взагалі сказав, це не наша компетенція, нам плівати. Це, ну. Я так розумію, це законсервований ядерний об'єкт, ракетна шахта. Як це їм по барабану, я не розумію. Воно повинно бути, це взагалі їх підконтрольне повинно їм бути. За цей час копачі втекли з місця, залишивши деяку техніку і викопані котловани. Завдяки місцевим активістам, правоохоронцям вдалося затримати вантажівку, що перевозила вже вирізаний метал. Людей у ній затримали. Було проведено переслідування автомобіля ЗІЛ. Вжитими заходами було його затримано в селі Соколівка Ярмолинецького району та доставлено на територію штрафмайданчика Ярмолинецького району відділу міліції, проведено його особистий огляд. І на автомобілі ЗІЛ було виявлено металобрух чорних металів. Цю ракетну шахту та могильник біля неї розкопували щонайменше тиждень. За цей час, стверджують місцеві жителі, в них різко погіршився стан здоров'я. В роті відчувається присмак металу, постійно болить голова і стрибає тиск. Дійсно, в селі всі от якась типа недомагання, якесь прижки тиску. Навіть от в мене донька їй 21 рік, але в неї сьогодні тиск. В неї таких нема проблем, а в неї тиск сьогодні з 140 на 75, а потім різко на 100 чи на 95 на 55. Я думаю, що це тільки з цим пов'язано. Може бути і ракетне паливо підняте з глибини, тому що проливалося. Були сухі заряди ракет і були жидке паливо. Яди можуть бути. Можуть бути окисли всевозможні. Всевозможні окисли. Може бути радіаційний фон. Це екологічна катастрофа. Орест нещодавно приїхав у відпустку із зони АТО, проте вдома не до відпочинку. Довелося охороняти техніку і шукати копачів. Це треба кричати, гвалт, це катастрофа. Люди, за чим дивиться райдержадміністрація, я не розумію. Громада відмущена, люди плачуть, виють, не случайні люди. І ці люди кимось кришуються. Тому що просто так, як я сьогодні візьму бульдозер, загоню в ліс, не поділившись з кимось, і буду копати? По даному факту правоохоронці порушили кримінальне провадження, копачам загрожує до 3 років позбавлення волі. Відповідно до діючого законодавства на проведення певних робіт, в тому числі розкопок, необхідний спеціальний дозвіл, який видається уповноваженими на те особами. На даний час
У нас докази про те, що є такий дозвіл, немає. Подальшому, значить, за даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 213 частини 1 Кримінального кодексу України, значить, проводиться розслідування.